Гель проти акне. Гель проти акне для локального застосування. Гель проти акне – прозорий гель з інтенсивною дією для підсушування прищів, який сприяє їх зменшенню та загоєнню. Завдяки використанню гелю проти акне ми отримуємо локалізовану підсушуючу дію, сприяючи усуненню прищів та надаючи комфорт шкірі. Формула включає активні інгредієнти, які відомі своєю кератолітичною дією та для регулювання шкірного сала, такі як цитобіол і рис-комплекс, саліцилова кислота та цинк, PCA, а також ті, що мають заспокійливу дію – жожоба-актив та бісабулол. Спосіб застосування. Ми рекомендуємо застосовувати гель для локальної дії 2-3 рази на день. Щоб усунути прищі, ми створили практичну упаковку з аплікатором, що можна завжди носити з собою. Поради. При появі прищів ми рекомендуємо вжити всі необхідні гігієнічні заходи, вибрати хороший засіб для очищення та уникати торкання до проблемного місця. Гель має прозору текстуру, завдяки чому під косметикою він буде непомітним.